У Польщі знайшли рештки літального апарату з російськими написами. Польські ЗМІ пишуть, що вночі на околиці села Оржехово впав загадковий об'єкт з написами російською, і його знайшли місцеві лісники. Одразу вони подумали, що це метеорологічна куля, але коли побачили на капсулі напис російською, почали нервувати і викликали поліцію. Втім, з'ясувалося, що це справді метеорологічна куля. Таке підтвердив речник Оперативного командування Збройних сил Польщі Яцек Горошевський. Поліція вивезла об'єкт для подальшого дослідження, а міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш підтвердив, що попередні висновки вказують на цивільне призначення кулі, але перевірка ще триває, щоб виключити усі можливі ризики.